Громада, партія, якою він керував, зайшла на площу Незалежності у Мінську, де відбувалася комуністична акція, ці лукашенківська акція. Так? Ми улилися у шереги цих комуністів і потягнули полову їх за собою. Зробили коло по площі Незалежності і фактично розбили ось цю офіційну акцію. Ось таким чоловіком і якби проявляв себе тоді у 90-х роки Микола Статкевич. Особа, яка була лідером у самі змрочні часи. Ну, то бок, тоді, коли в Білорусі мало хто виходив на вуличні протести, Микола Статкевич був здольний витягнути людей на вулицю, або використати некий спонтанний, натуральний протест, який відбувався в Білорусі. Жив Беларусь! Всего он провел за решеткой 13 лет из своей жизни. Для меня однозначно одно, что они пытаются сломать Николая, но я видел его в совершенно разных жизненных ситуациях. Это человек действительно с несокрушимой силой воли, это человек очень мужественный.